Колишнього начальника так званої митниці ЛНР Юрія Афанасівського підірвали у власній квартирі. Вибухівка знаходилась у мобільному телефоні, який колаборанту передала жителька Луганська. Слідчий комітет заявив, що підозрювану вже затримали. Російські ЗМІ поширюють відео, на якому нібито ця жінка очікує зустрічі з Афанасівським. А видання «Комерсант» публікує подробиці замаху. За даними слідчого, мобільний через посередника передав товариш митника на ім'я Миколай. Он является жителем России, однако мобильный телефон Николая, как утверждают источники, в последнее время работал только на территории Украины. И именно из этой страны в минувшее воскресенье он позвонил жителю Луганска, господину Афанасьевскому, и напомнил о себе. Собеседник предложил таможеннику продолжить хотя бы дистанционные контакты. При этом, по мнению Николая, общаться с приятелем следовало бы через безопасный, по его мнению, мессенджер Telegram. Узнав о том, что его знакомый пока освоил только разговоры по телефону и смски, звонивший выразил готовность немедленно исправить этот казус и заодно и подарить другу современный смартфон. Оказалось, кстати, что в Луганске у Николая живет подруга, готовая прямо сейчас купить гаджет и по поручению передать его господину Афанасьевскому. За даними видання, Афанасьевський попросив сина налаштувати телефон, завантажити додатки. Це забрало кілька днів. І коли син колаборанта передавав пристрій батькові до рук, пролунав вибух. Генерал-майор Афанасьевський – агент центрального апарату ФСБ. Він перебуває під санкціями України, Японії, Канади, Швейцарії, Великобританії та ЄС. До 2014-го служив у податковій міліції, очолював оперативний відділ Луганської митниці. А після того, як росіяни за допомогою квазі-формувань встановили контроль над територією, був призначений головним керівником митниці так званої ЛНР. В таможенному комітеті проходять службу опитні старішини таможенного діла. Ті, хто непосредственно вирос на фільмі «Біле сонце пустині». Ежедневно они передают молодому поколению не только свои профессиональные навыки, но и те качества, которые присущи таможенному работнику. Фактично Афанасьевський був гаманцем псевдореспубліки, відмивав кошти, які надходили на фінансування бойовиків та сидів на контрабандних потоках з України та Росії. Фактично був куратором усіх тіньових схем та заробітку з них. Серед цих схем – незаконне переміщення паливно-мастильних матеріалів з території Росії, відповідно, і продуктів. Та автотранспорту, який був викладений як з території України, так окупованих територій Луганської та Донецької областей. Тобто всі тіньові потоки, які замикалися на цій людині, дають можливість говорити про те, що він контролював значну частину надходжень на потреби бойовиків. Чим останнім часом займався митник, достеменно невідомо. В мережі є відео, де чиновник голосує за призначення так званої ЛНР до Росії. Росія не раз вже доказувала і підтверджувала, що русських вона не бросає. Мені многие спрашують, не бояться ли таможенники голосувати за вхождення в состав Російської Федерації. Ведь таможенної границі не буде. Отвечаю с уверенностью и ответственно, что не боятся. Таможенный комитет голосует за вхождение Луганской республики в состав Российской Федерации. Потому что таможенная граница – это такое. Не кидає, але точно живим. Голова Луганської обласної військової адміністрації вважає, що Афанасьєв отримав законну плату за службу. У РФ вирішили, що обійдуться без нього. Черговий колаборант не виправдав сподівань росіян. За дивним збігом обставин ще один вибух. Рік тому таким чином прибрали прокурора Горенка у власному кабінеті. У травні важко поранили міністра внутрішніх справ Корнета, який у робочий час чомусь опинився в барбершопі. Фінансові потоки Росія звикла контролювати самостійно, без посередників. Це розуміють у самій РФ, знають у всьому світі і ніяк не дійде до колаборантів. В якому стані нині гаманець республіки, достеменно невідомо. Українські ЗМІ встигли поховати Афанасьєвського, але пізніше заявили, що він у важкому стані у реанімації. Росіяни ж запевнили, що митник та його син отримали легкі травми. У них лишень відірвано по кілька пальців на руках.